Кінця січня у столиці та Київській області завершать атестацію майбутніх поліцейських. 10 тисяч вчорашніх міліціонерів уже пройшли перевірку комісії. Ті претенденти, хто не погоджується з висновками комісії, масово пишуть апеляційні скарги. Нині їх понад 800. Та могло бути і більше, якби не правила оскарження результатів. Серед тих, хто опинився за бортом, не лише представники старої системи, а й колишні громадські активісти і добровольці-фронтовики. Активний учасник Революції Гідності, потім доброволець на Донбасі. Життя Анатолія Жука останні 2 роки – постійна боротьба. Ось це от гніда в гражданському і з автоматом. На нього не треба особливе увагу. Це слова, сказані маріупольцем про Анатолія. Так, 9 травня 2014-го місто зустрічало тих, хто прийшов боротися з бойовиками. Анатолій з побратимами – засновники тоді ще невідомого батальйону «Азов». Підбурювані провокаторами, місцеві зустріли їх з ненавистю. Та хлопці практично без бойового досвіду першими звільняли райвідділ міліції, захоплений озброєними сепаратистами. На цих кадрах видно й Анатолія, який прикриває друзів у агресивному натовпі. Буквально взорвався в 7 метрах від автобуса. А ці відомі кадри із розстріляним бойовиками автобусом під Волновахою знімав сам Анатолій Жук. Тоді він вже служив у 72-й бригаді. Згодом був у лавах добровольчого батальйону МВС і з іншими вояками пішов міліціонером у Києві. Колеги зі старої міліції пророкували йому безпроблемний перехід до лав поліцейських. Утім, атестаційна комісія вирішила інакше – у подальшому проходженні служби відмовити. Задавали мені питання в течение 15 хвилин. Ну так, в общем, про роботу таке попитали. Конкретно такого ні, де я був, де я участвував, такого нічого, ніхто таких питань мені не задавав. По яким вони критеріям відбирають, я не розумію. Представники рекрутингового центру до Нацполіції кажуть, ті, хто не погоджується з висновком комісії, можуть скаржитися. Особа може подати апеляційну скаргу, причому мотивацію вони можуть вказувати будь-яку, тобто те, що на їх думку порушило їхнє право, якусь процедуру проходження атестації і так далі. Утім, не всі охочі оскаржити результат мають на це право. Подати апеляційну скаргу можуть лише ті претенденти, хто набрав у підсумку 60 балів. У Анатолія Жука – 56. Радник голови Нацполіції наголошує, ані в самій Нацполіції, ані в рекрутинговому центрі не мають впливу на членів атестаційних комісій. Рішення про відмову кандидатам приймають саме вони. Щодо Анатолія Жука, висновок був майже одностайним. Рішення про те, що він не потрапляє до лав Національної поліції, було прийнято абсолютною більшістю голосів безпосередньо атестаційної комісії, з якою він проходив співбесіду. Тобто мова йдеться про 5 представників, з них 4 представників громадського сектору, і 4 голосів були проти його подальшої служби в лавах Нацполіції, і тільки один голос виступив на його підтримку. Друзі Анатолія, такі ж майданівці і добровольці, кажуть, попри остаточне рішення комісії, допомагатимуть йому лишитися на службі. Певні, що рішення атестаційної комісії дискредитує всю систему очищення лав правоохоронців. Там або сидять некомпетентні люди, або сидять, ну, повністю некомпетентні, або умисно сидять люди, які там всю стару гвардію прийняли, чоловіка-добровольця, героя, по суті, взяли і рекомендували уволити. Нині ж вимагатимуть, аби атестаційна комісія визнала помилку. Якщо ні, вимагати звільнення її членів. Ігор Меделян, Христина Чернега, Олексій Мацкевич, Олексій Грибський і вся команда 112.